Ну, а зараз під кінець програми я хочу зробити ще й отак. Ні, це не вам. Просто днями, якщо ви знаєте, ми з вами вже нарешті остаточно розпрощалися з таким брендом, як Nokia. Пам'ятаєте? Їхній мобільний підрозділ ще раніше був куплений Майкрософтом. І оце ось нарешті він починає випускати смартфони Lumia виключно під своїм новим ім'ям. А Nokia – Nokia. Все. Мені, якщо відверто, до сих пір не віриться, що компанія, яка була монстром і навіть монополістом, по суті, на ринку мобільних телефонів, могла отак безславно зникнути. Ну, їм-то ми вже точно нічим не зарадимо, а от самі для себе давайте хоча б зробимо правильні висновки. Отже, якщо тобі таки вдалося чогось справді досягти в цьому житті, менше дари носа, слухай, що тобі говорять розумні люди, і ні в якому випадку не відмахуйся від прогресу. Не демонструй усім, що ти тут пуп землі, ти тут сам собі прогрес, а ви тут всі пиль, і будете ви мені тут. Наостанок лише хочемо побажати, щоб та знаменита народна приказка, яке їхало, таке й здибало, ну, щоб вона не відбулась. І сподіваємося, що Майкрософту таки, ну, вдасться довести до пуття хоча б один залучений проект. Ну, а раптом що, то, знаєте, помахати хустинкою вслід іще одному колишньому монстру, та з нас станеться. Без проблем. Ми же із вами тримаємося бадьоро, віримо в усе хороше, підписуємося на наш ютубівський канал і зустрічаємося рівно через тиждень. Пока-пока, або як кажуть продвинуті фіни, мої-мої!